Регіон обслуговування достатньо великий, це 376 тисяч чоловік, це мешканці міста Кременчука, міста Горішні Плавні, це населення Кременчуцького району, Глобинського, Козельщинського району. Для забезпечення такої потреби нам достатньо близько 20 донорів в день. На сьогоднішній день ми маємо таку кількість донорів. Якщо нам потрібна певна якась група, то ми із Анною Васенко, і з Мариною спілкуємося дуже тісно. Тобто це люди, які в своїх організаціях є організаторами. Вони завжди нам допомагають. Сьогодні ми відвідуємо станцію переливання крові вже вчетверте за останній період. Здаємо донорську кров для людей, які її потребують. І своїм прикладом закликаємо кременчужан також стати донорами та прийти здати донорську кров. Здача крові на донорство вже стало справою добрих звичок. І якщо перший раз я ще боялася, то зараз це вже війшло в режим. Пройшло 3 місяці, і ми повинні піти і здати кров. Не так часто випадає нагода зробити якусь гарну справу. Якщо така нагода випадає, то треба просто йти і робити.